Ну і як реагують наші західні партнери на те, що відбувається на нашій території? Нагадаю, якщо ви раптом пропустили, Росія веде війну проти України. Хоч з нами Збройні Сили України, мужні і незламні, буде непросто, але ми своє місто не здамо. Мирний, але хочеш миру, готуйся до війни. Ну да. Наших зусиль відсічі Росії. Ну да, мародерством заниматься, да, не собирались, да. Они убивать нас пришли, они нас пришли убивать. Киев. Родова. А знаете, что мы заходить? А? Нам бы заходить желательно. На, рак. Не, не знаю. Да шо вы, блях, уже что-то. Бля, я уже нахуй ног тысяч. Пора. Пытаются прорваться и в восточном, и в западном направлении. Майже 80 ворожих танків знищили наші воїни спочатку. А мне или я плохо слышу, или я не понимаю. Федерації на території України повідомляють підрозділи оперативного командування «Північ». Загалом же від початку бойових дій в Україні зафіксовано. Так а про каких доброхотів? Хто це? За даними Міністерства оборони, за сьогодні російська армія втратила 10 літаків, 7 гелікоптерів та понад 3 тисячі солдатів. І це рекорд за весь час її існування. Ну і що ж? Доєднуємо до ефіру. Ну, конечно. Так, власне, стежимо за іншими новинами і підтримкою. Відомо, Міністерство оборони, да, Литви. Совершенно. За інформацією відомства йдеться про додаткові бронежилети, каски, автомати та боєприпаси. Міністр оборони Арвідас Аношаускас зазначив, що Литва підтримує Україну в ці нелегкі часи і намагається підтримати Збройні Сили України зброєю. Оборонну техніку отримує Україна і від Франції. Про це повідомив президент Еммануель Макрон у промові перед законодавчими органами. Готові боронити нашу країну. Також Європейський Союз погодився з активом президента Росії Владимира Путіна. Та сьогодні намічається тяжела ніч. Таке рішення ухвалила Рада ЄС на рівні міністрів закордонних справ. Про це повідомив міністр закордонних справ Латвії Едгар Ринкевич. Далі до оперативної інформації на Донеччині. 25 лютого, близько 19:20, у будівлі школи номер 48. На щастя, людей там не було. Та 12-поверховий житловий будинок з послідуючим горінням. Через те, що сталося горіння в будинку, постраждало 3 особи. Займаються наші до гасіння залучили ДСНСників. Нам стоїть тільки на них полагатися. Ну, і насправді, це жахливо. Це жахливо, що агресор веде бій по будівлям, по цивільним, по дітям, які страждають, які наразі вже також декілька дітей перебувають у шпиталях. Я не знаю. Всі. Три чуваюся. Власне, також Дмитро Кулеба провів розмову з главою італійської дипломатії Луїджі Ді Майо. Повна солідарність Італії з Україною. Колега запевнив, що Італія... Тому що ще й ночі сьогодні авіанальот. Друзі, я ще раз вам хочу повідомити, авіанальот на Київ сьогодні ще намічається, судя по всьому. По суті, бункера, так? І готові до оборони міста. З нами Збройні Сили України, мужні і незламні. Буде непросто, але ми своє місто не здамо. Ну і як реагують наші західні партнери на те, що відбувається на нашій території? Нагадаю, якщо ви раптом пропустили, Росія веде війну проти України, хоча вони це називають абсолютно інакше. Так от, Литва передасть Україні додаткові бронежилети, каски, автомати та боєприпаси. Відповідно інформацію оприлюднило Міністерство оборони Литви. За даними відомства, йдеться про додаткові бронежилети, каски, автомати та боєприпаси. Hello, chef. Okay, so it's serious. Тривожні сирени, тому люди змушені просто ховатися десь, ховатися від того, що відбувається в країні, агресії російської, від Володимира Путіна, від його війська. Так, ну і зокрема деталі про хоча б небо закрили, то б уже легше було.